У Хмельницькому в храм, де зранку священнослужителі УПЦ МП побили військовика, прийшла комісія. Вона описує майно церкви. Люди, які зібралися під будівлю, збирали підписи за перехід собору до Православної церкви України. Крім того, речниця Нацполіції Оксана Блищик повідомила, що правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом побиття військового в соборі. Йдеться про статтю «Грубе хуліганство». Представники УПЦ МП покинули територію через задній вихід, а приміщення собору та адмінбудівель, які є на його території, опечатують. Також мер Олександр Симчишин анонсував, що міськрада припинить користування УПЦ МП усіма земельними ділянками на території громади. Такі ж рішення ініціюють для обласної та районної рад. Також Симчишин заявив, що всі, хто бив військового, мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності, а патрульні, які склали протокол, звільнені. Нагадаю, сьогодні зранку священники УПЦ Московського патріархату у Хмельницькому храмі побили звільненого військовослужбовця ЗСУ Артура Ананьєва. Ситуація склалася таким чином. Я прийшов, я запитався, скільки ще це повинно відбуватись. Скільки повинно загинути людей для того, щоб вони перестали молитися Московському патріархату. Після чого от на мене накинулись попи, люди почали мене бити, душити, там ще навіть якісь бабульки підходили і також били мене по обличчю. Нікого не треба вибувати. Мене немає чим дихати. Правоохоронці, які приїхали на виклик, затримали Ананьєва за статтею «Хуліганство». За попередньою інформацією, конфлікт розпочався з того, що військовослужбовець скинув Євангелія на підлогу. Люди викликали поліцію. На місце події виїжджала патрульна поліція. Так як повідомили нам патрульні поліцейські, вони склали адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інцидент прокоментували також і в УПЦ МП. Там повідомили, що нібито напав на священника, переодягнений у військового провокатор. Загинув російський пропагандист Владлен Татарський, справжнє ім'я Максим Фомін. У російському Санкт-Петербурзі в кафе, яке належить засновнику терористичної ПВК «Вагнер», пролунав вибух. Пропагандисти сповіщають про 20 поранених. Там Татарський проводив творчий вечір. Одна із версій російського слідства – невідома дівчина подарувала Татарському статуетку із вибухівкою. Також російські правоохоронці розглядають інцидент як теракт і заявляють, що за вибухом нібито може стояти СБУ або так звана російська опозиція. Так званий російський воєнкор Фомін Татарський родом з Донеччини. Від 2011 року він перебував у в'язниці Горлівки за грабіж. Проте у 2014 році засуджений втік та почав воювати у складі російських бойовиків проти України. З 2022 року став так званим воєнкором. У Костянтинівці на Донеччині зросла кількість постраждалих внаслідок ранкового обстрілу росіянами. Відомо про 11 травмованих. Ще 6 людей загинули. Такі цифри оприлюднив президент України Володимир Зеленський. Росіяни пошкодили 15 багатоквартирних будинків, 11 приватних будинків, дитсадок, адмінбудівлю, газові труби та 3 автомобілі. Росія застосувала проти Костянтинівки ракети С-300 і систему залпового вогню «Ураган». Сьогодні вранці російські терористи ударили також по Конотопському району Сумської області. Мінометний вогонь, 2 загиблих. Мої співчуття всім рідним, близьким, всім родинам. Російські окупанти обстріляли Курахівську ТЕС. У зв'язку з цим Покровський район Донецької області без електропостачання. Про це сповістив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. Наразі споживачів Покровського району перепідключають на альтернативні мережі електропостачання. У компанії ДТЕК повідомили, що через інтенсивні обстріли пошкоджено обладнання станції, внаслідок чого ТЕС припинила виробництво енергії.
Біля житлового будинку у Білій церкві вибухнула граната. Є загиблий. Про це інформує поліція Київщини. За інформацією правоохоронців, місцевий житель повідомив, що почув вибух та побачив мертвим чоловіка. Поліцейські з'ясували, що 59-річний померлий хворів та мав ваденіг. Вибухотехніки виявили на місці чеку. Попередня версія трагедії – суїцид. На місці працюють поліцейські Київщини, патрульна поліція, рятувальники та медики. Український оборонний завод «Маяк» почав виготовляти нові авіаційні боєприпаси осколкової дії для підрозділів ЗСУ. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук підприємства. Там зазначили, ці боєприпаси можна застосовувати з безпілотних авіаційних комплексів. За ваги 1 кілограм гарантована зона ураження 11-метровий радіус. Друга група українських артилеристів завершила навчання на САУ АЕС-90 у Британії. Програма є частиною незмінного зобов'язання Великої Британії підтримувати Україну в її боротьбі з Росією, написали у Міноборони Британії. Оборонне відомство також опублікувало відео з тренувань. Вишкіл проходив у Королівській школі артилерії під контролем офіцерів та солдатів Королівського артилерійського полку. До слова, ця САУ забезпечує броньований захист екіпажу та одночасно дозволяє вражати цілі на великій відстані. Всупереч розірванню договору предстоятель УПЦ МП Онуфрій Березовський провів недільну службу в Києво-Печерській лаврі. У своїй промові до вірян він закликав паству молитися, аби УПЦ МП не втратила доступ до заповідника. Духівники Московського патріархату також зазначили, що Хрестовоздвиженська церква, де була літургія, нібито не змогла вмістити всіх охочих вірян, тож частина парафіян, попри дощову погоду, молилась перед храмом. Крім того, перед лаврою були і протестувальники проти УПЦ МП Московського патріархату. Влада Вірменії обіцяє РФ не видавати Путіна суду в Гаазі. Ратифікація Римського статуту мала зовсім інші цілі. Про це заявив віце-спікер вірменського парламенту Акоп Аршакян. Він зазначив, що цей договір потрібний Єревану для боротьби з Баку, а не для захисту міжнародного права. Аршакян окремо уточнив, що в правлячої партії команди немає наміру або бажання арештовувати Путіна в разі його візиту у Вірменію. Аршакян також наголосив, що Єреван прислухався до побоювань РФ і в змозі зробити так, щоб Римський статут не вплинув на стратегічні відносини країн. Українські захисники за добу ліквідували 560 російських окупантів. У Генштабі ЗСУ опублікували оновлені втрати ворога. Зокрема, сили оборони знищили ще 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 9 автомобілів та 1 дрон. Загалом від початку повномасштабної війни в Україні загинуло понад 174 тисячі російських солдатів. Ворог втратив 3618 танків і 6986 бойових броньованих машин. Більше не вражатимуть цілі 2687 артилерійських систем загарбника. На 527 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 279 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 306 літаків та 291 гелікоптер. Семеро людей згоріли живцем при зіткненні 3 автомобілів, ще 2 у важкому стані. Смертельна ДТП сталася у федеральній землі Тюрінгія у Німеччині на повороті траси Б-247. Основна версія полягає у тому, що один із автомобілів виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у 2 зустрічних машини. Внаслідок цього 2 транспортних засоби знищені повністю, третій перекинувся на узбіччі. Рівно рік тому українські захисники повністю звільнили Київщину від російських загарбників. За час окупації тут загинули 1374 людини, зокрема 38 дітей. Більшість росіяни вбили зі стрілецької зброї. 2 квітня з території Київської області втік останній окупант. Буде такий день, коли ми скажемо «останній окупант втік». Або вбити на Донеччині, на Луганщині, на Херсонщині, по всьому нашому півдню. Вільним і знов безпечно буде і Крим. Україна поверне все своє.